Отже, так. Окрім тих чотирьох прав, що пов'язані з тілом та фізичною свободою, у Конвенції про права людини є блок про справедливе правосуддя. Це право на справедливий суд. Право не бути судимим за те, що не є злочином, а також презумпція невинуватості. Остання означає, що вважати тебе злочинцем можуть тільки за рішенням суду. Сам ти не зобов'язаний доводити, що ти не верблюд. А коли взагалі люди звертаються до суду? Ось мені юка на ногу наступила, я за це подав на неї до суду, так? Хе-хе-хе, не зовсім так. Люди звертаються до суду, коли йдеться про серйозний конфлікт. Наприклад, суд є необхідним, коли хтось порушує закон. В такому випадку вирішувати, як покарати порушника, має не той, кого образили. Не головний керманич особисто. І тим паче не натовп розлючених сусідів, а незалежна інстанція – справедливий суд. А справедливий суд – це той, що виніс рішення на мою користь? Чи той, який завжди знаходить справжнього винуватця? Отож, я все чекав, хто перший спитає, чим виміряти справедливість. Є багато критеріїв. Дивіться, суд, щоб вважатися справедливим, має бути... Перше, незалежним від уряду. Друге, сформований на основі закону. Третє, доступний, тобто не зарахований у сузір'ї козопасу і не занадто дорогий. Четверте. Відкритий для незалежних спостерігачів. П'яте. Є неупередженим, не пов'язаним симпатіями до однієї зі сторін. Шосте. У звинувачуваного має бути захисник, який знає закони та має право його захищати в суді. І нарешті, сьоме. У людини має бути можливість оскаржити рішення суду. Ого, серйозно підійшли до питання. Так, дуже серйозно, і це тому, що власне справедливий суд та незалежний суд і є головним гарантом дотримання прав людини. Ще одним надзвичайно важливим блоком є права, які захищають особисте чи родинне життя. Наприклад, ніхто не має права без твого дозволу читати твої листи або лізти у твій особистий комп'ютер, прослуховувати телефон, підглядати у вікно і так далі. Більше того, людина має право знати про те, яку інформацію про неї збирають різні там управління щастя і з якою метою. А вже ж, якщо поліція підозрює, що людина злочинець, і для розслідування потрібно обшукати його квартиру, теж не можна. У такому випадку поліція має отримати спеціальний дозвіл у суді. А якщо вони самовільно увірвуться до підозрюваного додому, то суд не розглядатиме докази, добуті незаконно. Отже, саме суд захищає наші права. Вірніше сказати, кожен має право захищати свої права у суді, а суд вже винесе рішення. Та в цілому саме так. А чим тоді відрізняється звичайний суд від суду з прав людини? Дивися, до звичайного місцевого суду люди звертаються, коли порушено закон. А до суду з прав людини ти можеш бігти, якщо твої права людини порушено. А найближчий суд тебе не захистив. Зрозуміло?